Переговори України з Росією можуть розпочатися після мирної конференції у Швейцарії, яка відбудеться в червні. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба американському виданню Foreign Policy. Водночас очільник зовнішньополітичного відомства зазначив, що немає сенсу запрошувати Росію на глобальний саміт миру, оскільки не можна гарантувати, що вона діятиме добросовісно. Ми знаємо, що немає сенсу садити Росію за стіл переговорів, якщо ви не можете домогтися від неї сумлінних дій. Є тільки два способи привести Росію до ситуації, коли вона буде діяти сумлінно. Перший – це успіх на полі бою, а другий – створення коаліції країн, які поділяють одні й ті самі принципи та підходи. Крім того, Кулеба зауважив, що між 2014 і 2022 роками Україна провела майже 200 раундів переговорів з Росією в різних форматах, але нічого не спрацювало і закінчилося повномасштабним вторгненням у 2022 році. Тому, за словами міністра, коли коаліція країн буде сформована, після цього ймовірна комунікація з Росією, і вона може бути частиною переговорів. Конференція, яку українська влада називає глобальним самітом миру, відбудеться 15-16 червня. Очікують, що участь у зустрічі візьмуть від 80 до 100 країн на одному з курортів Швейцарії. Мета саміту – об'єднати країни, які поділяють одні й ті самі принципи. За словами президента Зеленського, це перший такий саміт, який здатний розпочати реальний рух до справедливого миру. За даними швейцарських ЗМІ, у глобальному саміті миру може взяти участь президент Сполучених Штатів Джо Байден. Водночас у Росії, яку не запросили на саміт, заявили, що переговори про мир в Україні, заплановані в червні, у Швейцарії не матимуть сенсу без участі Російської Федерації. За словами речниці МЗС РФ Марії Захарової, будь-які дії щодо України, які ігнорують позицію Росії, мовляв, відірвані від реальності. Максим Турчинський, телеканал НТА. Новий закон про мобілізацію. Хто, де та як вручатиме повістки з 18 травня? Куди потрібно звертатись, які документи нести та що чекає на ухилянтів? Кого мобілізують першочергово, які авто можуть забрати? Та чи повертатиме Україна ухилянтів, які втекли за кордон? Чого чекати у день Воскресіння Господнього? Чи готуватиме Росія провокації на Великдень? Це можуть бути як ракетні обстріли, зокрема по храмах, так і підбурення релігійних міжконфесійних конфліктів в Україні. А в деяких містах рекомендують не відвідувати церкви. Усе найважливіше у четвер, 2 травня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.